Мовчати не треба, говорити. Ця тема бере за живе та пробуджує мурахи шкірою. За даними МВС, щороку в Україні жертвами зґвалтування стають до 700 жінок. А ще тисячі людей замість допомоги закидають потерпілим осуд. Через це жінки зазвичай переживають біль у собі, а насильники залишаються непокараними. Проте психологи запевняють, після того, що сталося, життя не завершується. Як не мовчати про зґвалтування та де шукати підтримки – дивіться далі. В нашому суспільстві цю тему прийнято оминати. Жити далі, а от як саме, перед таким вибором після пережитого жахіття стикається кожна жінка. Зґвалтування. За статистикою, з цією страшною подією щорічно стикаються до 500 українок. А з початком війни кількість жертв зросла, бо окупанти не гребують такими методами. Психологи ж кажуть, гвалтівниками стають ті, хто сам колись піддавався насильству, а тепер таким чином виплескує свої законсервовані образи. Це показує их внутреннюю агрессию, которую они не проявляли в момент обычной реальной жизни. Конечно же, это доставляет им удовольствие, потому что именно таким образом они могут надругаться и удовлетворить какие-то свои личные потребности. Это первое. Второе. Насильник в любом случае делает свое дело нехорошее, да, насилие. В том случае, когда он уже подвергался насилию в детстве, либо же со стороны родителя, либо же какой-то значимой фигуры. Таким чином насильники позбуваються своїх негативних емоцій, однак залишають відбиток на долі постраждалих. Зґвалтування тягне за собою купу психологічних проблем для жертви, акцентують фахівці. А наслідки насильства можуть проявитися навіть через десятки років. Чоловік закривається в моменті, і він либо не підпускає вже до себе нікого, да? Тобто у дівчинок це поломана судьба, поломана життя, тому що не можуть вистраюватися довірительні відносини апріорі. Либо ж наоборот, дівчинки уходять в слишком активную сексуальную половую жизнь и таким образом тоже не могут построить нормальные здоровые отношения. Також внаслідок зґвалтування в третини жінок можуть з'явитися думки про суїцид, розвинутися депресія та тривога або ж залежність від алкоголю або наркотиків. Окрім психологічних травм, зґвалтування має ще й фізичні – хвороби, інфекції, травми, переломи або кровотечі. Жінці призначається саме емпіричне лікування, вже інфекції, що передаються статевим шляхом, постконтактна профілактика СНІДу. В цьому моменті дуже важливо зазначити, що 72 години після контакту вони такі критичні, коли наше лікування буде ефективним. Якщо з таких важливих моментів, дуже важливо перед тим, як жінка буде звертатись за допомогою, щоб вона не готувалась так до зустрічі з лікарем або судово-медичним експертом. Тобто дуже важливо, щоб вона не змивала із себе можливі біологічні матеріали. Якщо постраждала не має можливості звернутися до лікаря, то варто не зволікати та допомогти убезпечити себе від можливих заражень самостійно. Вона повинна зняти з себе брудний одяг. Вона повинна змити в себе там, ймовірний бруд, так, змити проточною водою теплою усі рани. Якщо в неї є там пологі дитячі серветки, які не містять спирту, протерти, так, дезінфікувати. Тут дуже важливо не використовувати спиртовмісних якихось там антисептиків, серветок. Чому? Тому що це може погіршити, так, і підсилити запалення. Жертви сексуального насилля почасти не звертаються по допомогу через страх осуду. Однак саме мовчання може завдати більшої шкоди, ніж користі. У Дніпрі існують спеціальні центри, які допомагають потерпілим від насилля. Вона може звернутися на телефон довіри, який діє при Дніпровському міському центрі соціальних служб. Для того, щоб поговорити, для того, щоб дізнатися, не обов'язково називати своє прізвище, ім'я, або подію, або кривдника. Це абсолютно анонімно, все за її бажання. Вона може отримати кваліфіковану допомогу, як психологічну, так її можуть перенаправити, розповісти, куди їй можна звернутися, для того, щоб вона зрозуміла, що вона не сам на сам з цією проблемою. Якщо ви зазнали сексуального насилля, не мовчіть. Ваші життя і здоров'я – найбільша цінність. Звертатися по допомогу можете за номерами, які зараз на ваших екранах. Дар'я Пшнич, Олег Радіонов, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».